основний рід діяльності – це музика, звісно. На даний момент співаю в хорі. Ну, в принципі, ще захоплень таких є, ну, основне теж – це написання музики, віршів і, ну, і багато іншого, що пов'язане з музикою. Сьогодні співав «П'яну бой кохання». Ну, це така, мабуть, особлива якась пісня, тому що цю пісню я вперше виконав своїм гуртом акапелла, в якому я співаю, «Aesthetic Voice». І саме ця пісня, якась вона окрилює. Завжди співало ми і дихало твоїм. Переходу на сцену, я чомусь відчував, що повернеться тіна. Хоча, ну, мене не було ніяких передпосил, кажуть, але і я, звісно, був в такому шоці, було, звісно, приємному. Тіна чудова виконавиця, в якої, я думаю, мені буде ще повчитися.